Ви на каналі Мікус Блок. Сьогодні я відкрила ось таку ляльку Вов. Ще у неї такий фонарик, окуляри, така штучка тут, капчики. Тут були її окуляри. І тут ще є у неї така штучка, як вона танцює. Давайте ми зараз відкриємо ось цю ляльку Вов. Вов ОМГ. Як тут вона відкривається. Ось тут якась штука. Як це відкрити? Як ці ляльки відкриваються? Я не розумію. О, тут скотч. Що скотч відтерти треба. Друг скотч. Ой. Витираю скотч. Я уже відривала скотч. Так, ось. Ой. Це що тут? Дивіться, це якась карточка і інструкція. Так, стоп. Це що, я неправильно відкрила на свого боку? Так. То, як мені це відкрити? Ага, я розібрала, зараз я її випхаю. Нам прийшлось порвати трошки коробочку. Нам зараз ми її... Ой, там гребінь. Так, це стане. Ой, тут її нога. Ой, вже достала ляльку з коробки. Так, ось тільки це така шапка. Давайте відкриємо її сюрпризики.